Інформаційний вечір стартує на п'ятому каналі. Мої вітання, ми продовжуємо наші ефіри. І в цій годині до мене в студію завітав Антоній Махота, митрополит Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Православна Церква України. Доброго вечора, доброго дня. Я дякую, доброго що вечора. Ви в студії п'ятого каналу. Хотіла з вами починати розмову про те, як відбувається перехід від Московського патріархату до Православної Церкви України, скільки парафій вже перейшло. Виходжу на сайт, де ця інформація постійно оновлюється, і читаю про те, що 29 березня з ініціативи Українського собору стартує триденна молитва за чесні і відповідальні вибори. Що це розкажіть? Ну, взагалі, наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній, видав своє розпорядження про додаткові молитви до часу виборів ще раніше. Угу. І не триденне, а ми і раніше вже почали молитися. Це додаткові молитви, таке молебне прохання за саме те, щоб вибори відбулися справжні, достойно людської честі. Навіть, скажімо, людина повинна зрозуміти, що слово «вибори» означає «вибор». Це значить, треба обрати між чим і чим, між ким і ким. Значить, людина, відповідно, повинна в собі мати натхнення і достоїнство до цього процесу. Угу. Ну, а ми, віруючі люди і церква, чим можемо сприяти? Молитвою. В молитві попросити у Бога, щоб Господь допоміг нам у цьому процесу і допоміг своє волевиявлення проявити у повноті всієї нашої людської гідності і чесності, бо ми все-таки образ і подоба Скажіть, Божа. Будь ласка, не будуть прізвища лунати під час цих молитв з вуст священників? Як зазвичай, прізвища і не лунають під час будь-яких взагалі молитв, і не виключення це. Ми не говоримо про кандидатів, ми не говоримо про якісь вподобання або невподобання, ми говоримо взагалі, що виборці, це наші люди, мешканці, віруючі, повинні підійти з розумом, з розумінням і з тим, щоб все це дійсно відбулося в спокої. Ну і так, як подобає у демократичному суспільстві. Створення Православної Церкви України відбувається за часів президентства Порошенка. Томос Україна отримала за часів президентства Порошенка. Це означає, що люди, які прийдуть на цю молитву, обов'язково ті, які проголосують за Порошенка? Я не думаю, що це так. Однак не треба, знаєте, нам стидатися свої достоїнства, чого ми зробили в цьому житті, і приховувати також. Ми частенько людям, які роблять добро для суспільства, нехай це там для села, для міста, для області, для країни, часто намагаємося десь віднайти не білу сторону, а чорну, а білих сторон у людини набагато більше. Так само Томос би не відбувся без участі президента і саме президента Порошенка. Тому що ми знаємо, цей процес був і до нього намагання отримання Томосу або, скажімо так, акту, документу про духовну незалежність нашої країни. Але Господь так поставив, що саме за часи президентства Петра Олексійовича і відбулося отримання цього Томосу, тобто акту про незалежність духовну, як я вже сказав. І тут немає нічого, чогось такого незрозумілого. І взагалі, я думаю, це справа істориків ще майбутнього. Бо ми всі поки розглядаємо з політичної точки зору на цей процес. Однак прекрасно історики розуміють, що подібні процеси робили супервеликі люди, яких ми зараз називаємо святі, як то рівноапостольний князь Володимир, який хрестив Русь. В інших країнах там це Штефан, він так, ми знаємо, тобто це ті просвітителі, які зробили надзвичайний процес, ми зараз розглядаємо саме в релігійному плані для країни. Я вже сказав, що якщо акт політичної незалежності ми в 91-му році отримали,
то акт духовної незалежності ми отримали саме за часів президента Порошенка і його допомоги. Я знаю, що за попередньої влади, за інших президентів, священників використовували священнослужителів як агітаторів. Пам'ятаєте ті часи? Не думайте, що ми так легко піддавалися на якесь використання. Ні. Я б не сказав, що це використання. Знаєте, справа в тому, що використання, скажімо так, в прямому якому-то відношенні, ну, як то там пряма агітація. Звичайно, це як той запретний плод, він не повинен бути і його не потрібно приймати. Але в плані, наприклад, от як ви сказали, молитва, да? Молитва за чесні вибори. Молитва за те, щоб людина достойно себе поводила в ці дні, коли дійсно треба зробити відповідальний крок. Якщо в такому плані, знаєте, співпраця, то це тільки на добро. А якщо, звичайно, кожен буде робити заборонені, як то держава йде і в духовному плані речі, і використовувати свою духовну посаду для того, щоб агітувати, це вже не буде добре. Я думаю, цих процесів ми в минулому вже позбавилися, і вони не будуть все ж таки під час цих виборів. Принаймні, я такого поки ще не відчував. Розкажіть, будь ласка, як голосують священнослужителі? Так само, як звичайні миряни? Ви приходите отак на вибори, так як зараз до мене в студію? Чи вдягаєте інший вам одяг? Вам правду сказати. Правду. Паспорт берете з вашим мирським ім'ям і йдете на виборчу дільницю? Тут як Господь покладе на душу. Скажу відверто, деякі вибори, пару виборів я одягався. Ну, я не одягаюся як повністю світська, але було більш темний одяг все. Але останні часи я все-таки ходжу у духовному одязі. Принаймні, хоч трішечки це дисциплінує той весь процес на участку. Ну і чого мені скривати свою посаду, свій сан? Я йду, звичайно, як громадянин країни, де записано моє прізвище, ім'я по батькові, світське, те, що записано в паспорті. Беру свій, шукаю себе у списочку, як і всі ми, показую, все це здаємо і проходжу ті ж самі процеси. Нічим ми окремо не відрізняємося. От мене, як ведучу політичного каналу, дуже часто на вулиці питають, а за кого ви будете голосувати? А я? А хто переможе? Ну, вас же, очевидно, теж питають, отче Антоніо, а за кого ви будете голосувати? Як це все буде? Ви що радите людям? Подумати, чесні вибори чи як? Я взагалі думаю, що кожен вже подумав насправді. Якщо подумав насправді, то тоді і ті вибори будуть чесними і справедливими. А якщо це робити бездумно, невідповідально, тоді ніякі вибори не будуть чесними і справедливими. Я думаю, вже кожна людина, в принципі, прийшла до того, з ким йому бути і як. І так, як все ж таки ми на політичні вибори, але глави держави йдемо як громадяни, в тому числі і ми, священнослужителі. Звичайно, я подумав також, за кого я буду голосувати, хоча особливо мені немає чого роздумувати. Свій вибір я зробив іще 4 з лишнім років тому назад, і мій вибір був свідомий. Знаєте, тут багато поїздиш по різних країнах, на кінець навчаєшся, оцею, знаєте, і в тому числі політичної поведінці, як вірно відповісти на ваше питання. Ті ж самі, наприклад, американці, да, кажуть, окей, це мій президент. І нічого його не смущає. Да? Я так твердо можу сказати, так, я саме знаю, хто мій президент, і я знаю, що я обов'язково поставлю свій хрестик, свою галочку за нього. Чудово. Тепер давайте поговоримо про те, скільки парафій вже на сьогодні перейшли з Московського патріархату до Православної церкви України. У нас є карта, яку ми відшукали на сайті Релігійно-інформаційна служба України. І там на карті, ну, щодня оновлюється інформація. Зелененькі – це, от бачите, ті парафії, які вже Православна церква України, з боку ті, які в процесі переходу знаходяться. Хто цікавиться цією інформацією, може виходити на сайт і дивитися. Зараз загалом я бачу, що трохи більше 500 парафій перейшло. І одні кажуть, що це, ну, хороша тенденція, інші кажуть, що загалом 11 тисяч парафій Московського патріархату лишається.
І в процесі виборів може бути такий момент вичікування. А невідомо, кого виберуть, невідомо, як повернеться політика в Україні. Може, треба буде лишатися в Московському патріархаті. Що скажете, не відчуваєте ви такої тенденції? Ну, на моїй Хмельниччині, де я керуючий єпархії, 62 парафії, тільки я б не сказав, що це переходи. Бо перехід – це значить одна сторона більше, а одна сторона менше. Uh-huh. А на помісному соборі ми сказали, що ми всі разом тепер творимо нову церкву. І я би це назвав не переходами, а єднаннями в єдину помісну українську православну церкву. Щоб усі були в рівних можливостях, щоб всі розуміли, що це ми разом творимо те, що саме і відмітили нам в томосі або акті про цю духовну незалежність. Тому, звичайно, в різних областях по-різному ці переходи є, чи, верніше, ці об'єднання. Я можу сказати за свою область Російської православної церкви в Україні, в області у мене найбільше 1000 приходів. 1000 парафій, ті, що, як ми називаємо, так їх московського, да, патріархату. Московська. 62 вже переходи є. Якщо брати в арифметичної прогресії чи в геометричної, це там одна цифра. Але насамперед головне, на мою думку, як приходять люди. А розкажіть, як приходять люди? Це ж рішення громади має бути, так? Так? Люди мають самі об'єднатися, самі зрозуміти, зв'язатися з вами. Ну, як це відбувається? Ви знаєте, в реальному житті? Частенько навіть і зв'язуються, коли вже рішення приймають громади. І це дякувати Богові, і це говорить про те, що у нас справжнє демократичне суспільство. Люди, громада ініціює знизу, до якої церкви хочуть вони відноситися, от їхнє село, в якому вони мешкають. І тому вони збираються такою спочатку ініціативною групою, потім за допомогою чи то голови сільради, чи старости, там у кожному селі це по-різному, бо у місті, для того, щоб підтвердити законність проведення, голови сільрад, старости, вони не втручаються в цей, вони просто фіксують, що цей процес пройшов. І хтось один з ініціативної групи говорить про те, що от утворилася єдина помісна православна церква, і перед нами стоїть дилема залишатися в Російській православній церкві в Україні або об'єднатися всім в Українську православну церкву. Приймають рішення, піднімають руки, голосують, заповнюють протокол, відповідні документи, і тоді звертаються до мене в єпархіальне управління, де я фіксую вже спочатку їх духовний перехід, а потім вже складають всі ті документи юридичні, статутні, і подаємо в органи державної реєстрації. Чи так безболісно проходить цей процес? Тому що десь в грудні місяці, здається, минулого року, ви повідомляли про те, що Московський патріархат чинить тиск і погрози є від керівництва цієї церкви щодо переходу. Це стосувалося села в Хмельницькій області, Доброгоща називалося село, так? Ви знаєте, унікальне село. Це перше село, яке приєдналося до помісної Української православної церкви. Настільки там громада духовно єдина, священник сам, ну, такий, скажімо, духовно відповідальна особа, яку поважають, громада поважає її. Сам білорус за національністю. Приїхавши спочатку до мене, кажуть: «Владика, ну ми за 2 секунди не перейдемо на українську мову, ну ви хоч нам місяць дайте». Я дивлюся на них, кажу, а він ще, знаєте, з цими білоруськими мовами, я дивлюсь, думаю, Боже, перший перехід, і не десь український, знаєте, такий там. А потім я відчуваю, а у них дух української держави, дух української, оцей, знаєте, нашої такої ідентифікації українця. Вони кажуть: «Та ні, владика, ми давно вже це зрозуміли». Ми зрозуміли, каже, коли загинув там перший наш молодий хлопець, і там десь хтось відмовляв його хоронити або ще щось.
І оце, знаєте, їхнє самосознання, що це потрібно зробити. Mm-hmm. І вона і до сих пір у мене така унікальна доволі громада. Вона перемогла оцею своєю невеличкою, вроді би, групою, вона перемогла всіх і вся. Відео показуємо, здається, оце представники цієї громади, про яку ви говорите. Зараз так. Редактори швиденько знайшли у Фейсбуці. Це пані Ніна, бачите? Староста. Так, дякую за оперативність громади. Таку. Як інші переходи? Так само відбувалися з таким духовним єднанням? Чи були різні моменти? Різні. Є там, скажімо так, в процентному відношенні 85% у нас переходи зі своїми священнослужителями. Тобто священнослужителі, які служили в Російській православній церкві, погоджуються перейти разом, об'єднатися зі своїми громадами. Угу. Але є такі, які не бажають цього і не йдуть за громади. Є навіть такі, які, вибачте, чомусь собі думали, що церква – це приватний, який то їхній, чи то додаток до маєтку, могли закрити церкву, піти, коли вся громада проголосувала за те і те. Мене громада питає, що робить, як себе? Кажу, нічого. Навчитися бути справжньою громадою, відстоювати свої інтереси. І ви знаєте, я вже так відчув, вони скинули з себе ті окови рабства. Вони відчули і кажуть, отець святий до того. Каже, ви кажете, що ми не та релігійна громада. А коли ви з Кропилом на Йордан ходили, чому, каже, ви в кожну хату заходили і казали, ми ваша релігійна громада? А тепер ви кажете, що ми не є ваша громада. Да, каже, ми іноді не всі, там, як костяк, да, церкви, ходимо в храм. Угу. Але ми... Коли там своє дозволяє по роботі, як, да, ну, всі різні ж процеси у кожного. І я радий, що громади навчаються самі бути справжніми релігійними громадами. Тому що насправді священнослужитель, навіть я, це всього лиш священно, але служитель. Ми служимо Богові і людям. А якщо дехто про це забув, то тоді громада просто попросить іншого священного, але служителя. Якщо він собі надумав, що він який-то, вибачте, царство, Господь сказав, не від світу цього. Якщо хтось думає, що він буде керувати, як там директор на заводі, або ще... Ні, ці часи пройшли. Україна навчилася бути, знаєте, такою справжньою країною. Може, не навчилася, повернули просто перші джерела, які ми забули. Угу. Бо у нас громада формувала справжню громаду. Панаця називали панацем колись, так? Ми знаємо наших усіх предків, які твердо і вірно розумілись. І я кажу, без ніякого насилля навчіться себе відстоювати. Ніхто не буде захищати нас десь збоку. І я радий, що оці процеси, важкі бувають процеси. Бувають навіть, що там по 2-3 рази, мені кажуть, Боже, 3 рази вже збори там в одному селі. Все ніяк нам не вірять переголосування. А я кажу громадянам, ну цим вірянам, а ви, кажу, вірите в себе? Да, Володимир. Кажу, то якщо ви вірите в себе, то чого ви боїтеся другого переголосування? Ви знаєте, пані, за другим переголосуванням іще більше в плюс, а за третім взагалі навіть ті, що йшли туди, от вам і... Вас слухати одне задоволення, так? Ви по-простому, по-людськи розказуєте про ці всі процеси. Складна тема зараз буде. Служба зовнішньої розвідки. Є певна інформація, що на кінець квітня Росія планує організувати ходу прощу православних росіян до київських духовних святинь. Що ви про це знаєте? Наскільки цей процес організовується зараз? Чи відчуваєте ви це? Чи бачите ви це? Ну, саме от зараз... На кінець квітня – це другий тур президентських виборів. Я от просто хочу уточнити співпадіння оцих от моментів. Я думаю, що подібні процеси, вони все ж таки відслідковуються відповідними спеціальними службами нашої країни. І, на мою думку, і Служба безпеки країни, і ті всі служби з поліцейськими функціями, вони все ж таки навчилися вже наперед відслідковувати ті процеси. Звичайно, те, що країни, яким не подобається становлення країни нашої, в тому числі в духовному плані, мріють
подіяти на процеси становлення держави саме в цьому напрямку, закинувши розбрат саме через релігійну, скажімо так, складову. І я думаю, що не безпідставно і служба і зовнішньої розвідки має такі дані. Думаю, і вже бачив за свої часи, що це можливо. Я бачив, що в деяких, скажімо так, бо воно видно, виділяється людина віруюча від людини, яка, знаєте, приходить з іншими думками. І тут треба також нам бути пильними в цьому процесі, бо цю, скажімо, складову духовного захисту також передбачити, бо це, вибачте, я казав, політичний акт про незалежність – це одна легеня, а духовний акт – це друга легень. А для всього організму потрібні дві легені. І тут я вважаю, що якщо наші служби відслідковують такі процеси, і вони мають місце, і відслідковуючи їх, повинні би все ж таки наперед забезпечити, щоб не було їх. Якщо хресна хода, вона повинна бути хресною ходою, їх також неможливо, знаєте, там заборонити. Ну, ми знаємо чітко, що хресна хода там, наприклад, до Володимира йшла, да? Або там в Почаєв, там, я знаю, через нашу Хмельницьку область іде хресна хода. А чого ходить в квітні зараз? До якого? Значить, уже хтось під цією, в принципі, може, гарною до ідеєю. Да. Не було таких хресних ходів до Великодня. Не було. Дивіться, ще яка важлива тема. Значить, Православну церкву України виганяють з храму у Криму. З храму рівноапостольних князів Володимира і Ольги в Сімферополі. Я знаю, що ви служили в цьому храмі. Ви там були з 95-го року. І зараз архієпископ Климент говорить про це там звідти з Криму. І в «Страті Зоря» пише в себе на сторінці в Фейсбуці, що така ситуація відбувається. Як захистити? Ви знаєте, бувають такі ночі, я плачу по ночам, насправді, тому що цю єпархію, ця єпархія заснувалася безпосередньо при моїй участі і ще двох осіб. Нас було троє, і потім вся велика ініціативна група українців-кримчан, які у бувшому штабі військово-політичного училища в Сімферополі відкрили першу громаду святих рівноапостольних Володимира і Олі. Це духовний такий, знаєте, осередок для усіх українців Криму. І те, що зараз твориться, на жаль, це, на мою думку, велике безглуздя тих, хто зараз, так би мовити, присвоїв собі керування в Криму тими процесами. Бо як би там не було, але той осередок, він духовний насамперед. І владика Клімент ніколи не займався і не займається політикою. Він просто справжній український архірей, який відстоює інтереси насамперед релігійної громади, але і всій духовної. І тут треба, щоб всі зусилля прикладати через всі наші відповідні міністерства за кордоном добиватися і цю тематику піднімати. От якщо виженуть із храму, де тоді буде парафія? Де, це що, підпілля якесь? Чи як це називається? Ну, складно. Ну, верніше, не складно. Я розумію, що там дійсно насправді немає ніде більше всього. Однак це не заборонить людям молитися все рівно, а громада там дуже міцна і велика. Ну, будуть збиратися, значить, в іншому місті, будуть протестувати, будуть перед храмом збиратися, як людей же всіх не будуть розганяти. В кінці кінців, катакомби не катакомби, це вже не ті доісторичні часи, однак гір там вистачає і є де проводити. Це я не говорю, що ми повинні там в гори в своїй країні, бо Крим – це наша країна, уходити. Але в той же час ці процеси дуже болючі і дуже складні, і тут треба, щоб всі
світові інституції, не тільки європейські, світові інституції звернули увагу на порушення прав віруючих в Криму? Дивіться, деякий час тому ми говорили про те, як окупаційна влада поставилася до архієпископа Климента, його затримували, його допитували, потім відпустили, все-таки різні звинувачення там були щодо його особи абсолютно безглузді. І тоді кримські татари, мусульмани, стали на захист. Вони і в нас в ефір ходили, і в Криму там вболівали за Климента. Зараз ми читаємо про те, що в родинах кримських татар коїться страшно, що обшуки, 9 людей, здається, на сьогодні арештовано. Просто репресії і переслідування. Православна церква України буде якось реагувати на цю звичайно, ситуацію? Звичайно. У нас є свої повноважні представники в міжнародних інституціях. Той же владика Євстратій, якого ви назвали, я думаю, блаженніший митрополит Епіфаній ще додасть, підсилить, скажімо, цей фактор саме впливу через інституції європейських структур. До нас приїжджають, в кінці кінців, з моніторингом служби ОБСЄ. Ми також будемо доводити до них. Але все-таки найбільше, мабуть, це вплив через європейський парламентаризм, а також усі ті європейські інституційні відповідні структури, які саме займаються порушенням прав віруючих. Християни можуть молитися за мусульман в церкві? Людина може молитися за людину. А Христос з нами, з усіма на тому світі розбереться, як, хто і за що молився. Але кримські татари, ви мені сказали, були завжди нашою великою підтримкою в Криму. І тоді ще молодий Рефат Чубаров, і тоді ще і лідер Меджлісу Мустафа Джамільов, і всі інші, і Надір Бекіров. В ті ще часи багато допомагали для становлення нашої громади, як громади віруючих. Це, мабуть, знаєте, такий дух єднає, бо завтра прийдуть за ними і вже прийшли. Відповідно, владика Клімент і бореться і за права кримсько-татарського населення, як корінного населення в Криму. Цьогорічний Великдень буде особливий для Православної Церкви України. Вперше цей Великдень буде для Української Православної Церкви, новоствореної, яка зараз створюється, церкви, яка має свій томос. Як ви до цього свята готуєтеся, розкажіть? Насамперед зайде піст. Так. Ми постимося і душею, і тілом. Це важко, звичайно важко. Тому що, знаєте, піст він і духовний, і тілесний. А частенько не тільки тілесний важко соблюдати, і духовний. Тобто, щоб приготуватися до Великодня, дійсно очистивши себе духовно і тілесно, як я кажу. Так? Але, знаєте, часто буває, от сила є, воля є, а сили волі немає. Однак це треба чітко зрозуміти, що через твоє внутрішнє покаяння, через очищення, ти повинен дійти отім радосним до Великодня і дійсно з тим великим, знаєте, таким натхненням, як уже і на оновленій землі, з оновленою церквою, з церквою свого народу, з церквою автокефальною, прийти з тим томосом, про який ми говоримо, а він, оказується, вон аж який. О, він у мене на столі. Він у вас на столі, оцей томос. І з благословення нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Епіфанія, ми вам на п'ятий канал. Дякую, накінець-то благословляємо. Нас немає, уявляєте? Оце ми вам в подарунок залишаємо цей томос, як, щоб ви вже там не вишукували, де, що і як. Щоб в інтернеті не шукали, так? Щоб в інтернеті не шукали. Я хотів би сказати, навіть, подивіться, це, звичайно, копія, так? Але зроблено, знаєте, ми не могли для п'ятого каналу не постаратися. Дуже у дуже якісному і стилі все. І я хотів би, щоб ви... Написаний українською останній мовою. Абзац, а ви от прочитайте останній абзац. Таким чином, таке вирішене і
розсуджене і в радості сповіщене вам від шанованого центру православ'я було соборно затверджено для постійного, я себе школярко відчуваю, так, збереження, видається, цей патріарший і... Гарно написано, не можу розібрати. Так, ні, трошечки, чуть-чуть. Ще читати? Заставили мене читати. Ні, ви зараз зрозумієте. Змусили. Томос написаний і підписаний в кодексі, кодексі вашої Великої Христової Константинопольської церкви, вручений в точній ідентичності копії блаженнішому предстоятелю Святішої Церкви України Епіфанію його високоповажності президент України пану Петру Порошенку для вічного доказу і постійного представлення. Так, чудово. Оце мій Томос, оце мій предстоятель і оце мій президент. Дякую вам за інтерв'ю. О, там я зрозуміла. Спасибі, що сьогодні були в нашій студії. Дякую. Антоній Махота, митрополит Хмельницький, Кам'янець-Подільський, був сьогодні в мене в студії. Так от, вийшла у нас розмова. Сподіваюся, вам було цікаво. Я не прощаюся. Після новин побачимось.